Звільнення заступника директора департаменту капітального будівництва Харківської облдержадміністрації Володимира Норчака було незаконним. Таке рішення виніс Харківський апеляційний суд і поновив на зазначеній посаді чиновника. Указ про звільнення, датований листопадом 2020 року, скасовано. Крім того, суд зобов'язав стягнути на користь Норчака заробіток за час вимушеного прогулу з 24 листопада 2020 року до 17 серпня 2021 року. Про це повідомляє сайт «Вечірній Харків». Йдеться також про грубе порушення законодавства про працю та незаконне звільнення людини, факт якого встановлено судом. Згідно статті 172 Кримінального кодексу України, за таке правопорушення передбачено кримінальну відповідальність. Винуватці незаконного звільнення можуть понести покарання у вигляді штрафу від 2 до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років, або виправних робіт на строк до 2 років.